Добрий вечір. Підсумок подій дня у фактах. У нас про все найважливіше. Головною темою дня, звісно, стало оголошення підозри голові обласної ради Херсонської області Владиславу Мангеру в організації вбивства активістки Катерини Гандзюк. Резонансну заяву зробив генпрокурор Юрій Луценко. Він розповів і схему організації злочину. Натомість Мангер пообіцяв від суду, який призначений на завтра, не тікати, а прийти і допомогти слідству. Хоча своєї провини чиновник не бачить і каже, що навіть не знав Гандзюк особисто. Натомість друзі Катерини вважали Мангера ворогом номер один для активістки. Вбивство через особисту неприязнь. У справі про резонансний злочин проти активістки Катерини Гандзюк з'явився головний підозрюваний. За даними слідства, вбивство жінки замовив очільник Херсонської облради Владислав Мангер. Чиновнику сьогодні оголосили підозру, а вже на завтра його запросили до Києва, де суд має обрати міру запобіжного заходу. Слідство наполягатиме на триманні під вартою. Всі ці місяці тривала кропітка, важлива робота по збору доказів, фактів, які на момент минулої п'ятниці стали достатніми для пред'явлення повідомлення про підозру, котрі сьогодні зранку і оголосили пану Мангеру. Наразі затримано п'ятеро підозрюваних у нападі на Гандзюк. Це безпосередні виконавці вбивства Катерини. За версією слідчих, саме вони купували кислоту та планували напад. Керували ними начебто Олексій Левін, помічник одного з депутатів Херсонської облради, та Ігор Павловський, помічник народного депутата України. Крім того, покази хоч би статусу підозрюваного дає заступник голови Херсонської облдержадміністрації Євген Рищук, який сам попросився відсторонити його від обов'язків на час слідства. А от доказів причетності до справи голови Херсонської ОДА Андрія Гордієва немає, каже генпрокурор. За словами Юрія Луценка, замовив і профінансував злочин саме Владислав Мангер. На цей момент ми бачимо, що він є вершиною цього злочину. Саме він замовив і частково організував через своє фінансування цей злочин. Чи будуть інші люди? Побачимо. Все буде залежати від наявних доказів і показів, в тому числі вже затриманих осіб. Сам Владислав Мангер запевняє, що не причетний до злочину, але готовий відповідати на всі питання слідчих і не збирається нікуди тікати, хоча від сьогодні пішов у відпустку. Голова Херсонської облради додав, що не був знайомий з Катериною, а зв'язки, на яких наполягають слідчі, називає намальованими. Жодного відношення до того горя, яке сталося в Херсонській області, я не маю. Я нікуди не тікаю, я готовий співпрацювати зі слідством. Нагадаю, Катерину Гандзюк, яка викривала херсонську владу у корупції та вирубуванні лісів, а правоохоронців у сприянні сепаратизму, облили кислотою 31 липня 2018-го у Херсоні. Жінка отримала хімічні опіки з 40% тіла і перенесла багато операцій, але померла 4 листопада. Ось її останнє відеозвернення. За останній рік в Україні сталося 40 нападів на громадських активістів, замовники жодного з яких не були названі. Чому ми мовчки маємо спостерігати і терпіти, поки найактивніші з нас калічать та вбивають? За даними прокуратури, вбивство активістки його організатори оцінили в $5600, але безпосередньо виконавцям роздали по 500 зелених. Решту суми залишили собі. Та окрім виконавців і замовників, відповідальність за вбивство можуть понести й представники місцевої влади та правоохоронних органів. Ймовірні зв'язки, які сприяли скоєнню цього злочину, за словами генпрокурора, нині активно шукають. Олексій Савіський та Владислав Костюков. Факти. ICTV. І до подій на сході. Один український військовий поранений там внаслідок обстрілів. За сьогодні ворог здійснив 9 атак. Більшість із потужної зброї. Стріляли по всій лінії розмежування, били терористи з мінометів, протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Українська армія за потреби давала відсіч. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков з візитом у Сполучених Штатах. Завтра в Інституті миру представить програму деокупації Донбасу. Сьогодні ж провів низку зустрічей у Держдепартаменті. Говорили про необхідність посилити співпрацю між країнами, тож розглянули існуючі та обговорили нові програми взаємодії. Одна з найголовніших – підтримка молодих поліцейських і рятувальників ДСНС України. Зокрема, йдеться про запровадження іпотеки. Міністр Аваков отримав поради від своїх американських колег щодо того, як краще залучати гроші для будівництва житла від Міжнародного банку. Українські поліцейські рятувальники зможуть взяти участь у пільговій програмі отримання квартир. Міністерство внутрішніх справ буде оплачувати проценти, а сам поліцейський або спасатель буде погашати частину іпотеки.
Это очень серьезная превенция против коррупции, когда им, чтобы эти люди не думали о будущем, накапливая на собственную квартиру. И это очень серьезная стабилизация профессионалов в ядре полиции. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков сьогодні буде гостем програми «Свобода слова» на прямому включенні з Вашингтона. Говоритимуть про безпеку виборів. Початок ефіру о 22:25. І ми повертаємося до подій в Україні. І Олена Зайцева, і Геннадій Дронов винні у скоєнні аварії з 6 загиблими і 6 постраждалими. Однак покарання у 10 років справедливе лише для Зайцевої, а для Дронова надто суворе. Так вважають потерпілі. Сьогодні постраждалі виступили в дебатах. Це фінальна частина судового процесу. Заявили, що і харківські, і дніпровські експерти встановили. Якби Дронов стартував не на жовтий, а на зелений, зіткнення автомобілів не сталося б. Але швидкість його авто близько 40 км на годину, і вона не могла призвести до страшних наслідків. Майже всі потерпілі запевнили, що довіряють дніпровським експертам, які вирахували швидкість «Лексусу» понад 100 км за годину. І встановили, що Зайцева могла уникнути ДТП, якби гальмувала на жовте світло. До того ж, потерпілі вірять столичному експерту, який, на відміну від харків'ян, встановив, що Зайцева на момент ДТП була під дією наркотичних речовин і вимагали визнати опіати як обтяження. Вже завтра виступлять адвокати обвинувачених та Олена Зайцева з Геннадієм Дроновим. 10 років для Зайцевої, 10 років для Дронова здається несправедливим. Я б хотіла, звісно, максимального покарання для Зайцевої і, ну, як суд вже вирішить, для Дронова. Різанина в білоруській школі. Напад влаштував підліток, якого вважали спокійним і старанним. Загинула вчителька і учень, ще 5 постраждали. Трагедія сталася у місті Стовпці о 8 ранку. Учень 10 класу посеред уроку напав на 50-річну вчительку та вдарив ножем однокласників. Потім забіг до іншого класу і зарізав учня. Вибіг зі школи та намагався сховатися. Міліція оголосила план «Сирена» в 6 районах. За 2 години підлітка знайшли. Слідчі допитали очевидців трагедії і батьків нападника, але досі не встановили мотиви жорстокого вчинку учня. За учительницу вступились 2 одноклассников, они получили тоже ранение. Учитель, к сожалению, на месте происшествия скончался. 2 ребят этого же класса, они в настоящее время госпитализированы. Чи повернеться Уляна Супрун до виконування обов'язків очільниці МОЗу і коли, вирішував сьогодні окружний адмінсуд Києва. На жаль, відповіді немає і досі. Якщо для суддів відсутність швидкого рішення нічого не означає, то для пацієнтів це рішення вагою в життя. Адже у міністерстві нині ніхто не має права підписувати накази щодо доставки ліків і вакцин в регіони, договори щодо закупівлі медпрепаратів та направляти хворих на терапію за кордон. А це ставить під загрозу здоров'я та життя мільйонів людей. Чи повернеться очільниця Міністерства охорони здоров'я Уляна Супрун до виконання своїх обов'язків? Відповідь на це питання сьогодні мав дати окружний адміністративний суд Києва. По обіді тут почали слухати клопотання Міністерства юстиції. Урядовці просили суд скасувати заборону, адже вона паралізувала роботу Міністерства охорони здоров'я та залишила тисячі українців без ліків. Манту мочити можна, а Уляну Супрун – ні. Такі плакати під будівлею суду. Представники громадських організацій на знак підтримки реформ в медицині, які ініціювала Супрун, одягли білі халати. Кажуть, за 3 роки болісних реформ нарешті відчули покращення, особливо в питаннях забезпечення ліками. При тому, що в Україні гуманітарний кризис, ні грошей. Лекарств Министерство здравоохранения Ульяна Супрун купила на 55% больше, чем когда-либо любой министр. Згодом біля суду з'являється сама відсторонена виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я. Від коментарів відмовляється, йде одразу до зали суду, але це через тисню навіть їй зробити непросто. Крім активістів, підтримати очільницю МОЗ прийшли урядовці та народні депутати. Міністр юстиції Павло Петренко особисто вступився за Супрун. Уляна Супрун є громадянкою України. Крапка. Тому вона має право номінуватися на позицію члена уряду. Радикально іншої думки – ініціатор відсторонення Уляни Супрун нардеп-радикал Ігор Мосійчук, з якого знімали недоторканність через підозру в корупції. Він наполягає, людина з подвійним громадянством не має права керувати міністерством. На моє тверде переконання, подальше перебування пані Уляни Надії Супрун на посаді
виконуючи обов'язки Міністерства охорони здоров'я, несе загрозу життю і здоров'ю мільйонів українців. Сама очільниця МОЗу попросила суддів повернути їй повноваження, адже тепер в міністерстві ніхто не має права підписувати накази щодо доставки ліків і вакцин в регіони, договори щодо закупівлі медпрепаратів та направляти хворих на терапію за кордон. Ті документи – це ліки для пацієнтів, це лікування за кордоном. Я не маю права зараз через ваше рішення це підписувати. Я прошу одне – дайте мені дозвіл це підписувати. Стільки документів накопичилося менш ніж за тиждень. Суд відсторонив Супрун 5 лютого, коли вона була у відрядженні у США. Вислухавши обидві сторони, суддя пішов до дорадчої кімнати. В нарадчій кімнаті суддя буде здійснювати вивчення матеріалів справи, докази, які були наданими учасниками процесу, їхні позиції і їхні пояснення. Ми наразі не знаємо, коли безпосередньо суддя вийде з нарадчої кімнати. Тим часом в уряді наполягають. Уляна Супрун законно очільниця МОЗ. Свою підтримку їй виказав і президент та спікер парламенту. Зараз ніхто не може підписувати дуже важливі документи. Більше 600 мільйонів ліків, які зараз є на складах в Києві, яких маємо розвозити по Україні. Я не можу підписувати ті документи, бо заборонив суд. Ну що буде наступне? Суд буде забороняти міністру оборони, щоб саме на фронт відправляти набої. Рішення ж по суті буду слухати цієї п'ятниці. Оксана Коваленко та Микола Зоценко. Факти. ICTV. Перевищення швидкості на дорогах часто стає причиною смертельних аварій. І це стосується не лише ДТП, в яких зіштовхуються машини. Пішоходів і велосипедистів збивають прямо на пішохідному переході. Мешканці прикарпатського села Старі Кривотули, аби привернути увагу до цієї проблеми, вирішили перекрити трасу державного значення «Стрий Мамалига». 3 кілометри здовж села Старі Кривотули – одна з найбільш аварійних ділянок на Прикарпатті. За останні 5 років – 30 смертей. Машини збивають пішоходів і велосипедистів. По пішохідному переході йшов з велосипедом, переходив дорогу. І прямо от на цьому місці швидкість автомобіля в районі 150 кілометрів було. Місцеві давно нарікають на аварійну дорогу. У селі є 4 переходи, але жоден не обладнаний світлофором. Це називали дорогу смерті. Далі терпіти не можна. При в'їзді 4 смуги. Водії в село влітають на швидкості. Замість допустимих 50 кілометрів женуть під сотню і вище. Тільки треба ловити цих лихачів. Треба ловити цих гонщиків, бо інакше толку не буде. Щоб заспокоїти людей, в селі почали патрулювати поліцейські, які контролюють перевищення швидкості. Та це не вихід. На 100 кілометрів усього 2 екіпажі. Трукам – пристрій для фіксації швидкості – 1 на область. Кожне село захотіло би на своєму перехресті патруль. Ну, на жаль, стільки поліції просто немає, щоб на кожному перехресті стати. Селяни просять зробити бодай щось. Встановити лежачі поліцейські, спеціальні шумові смуги чи підсвітку, облаштувати світлофори, зробити освітлення на дорозі або ж встановити камери. Та шляховикам байдуже. Торік освоїли понад 700 мільйонів гривень, але на світлофор грошей не вистачило. Таких об'єктів по області є дуже багато, де стаються дорожні пригоди, ДТП. От, в тому числі і тут стаються ДТП. І сказати, кошти фактично не виділялися спеціально під влаштування світлофорних об'єктів. У сільській раді вирішили самостійно виготовити документацію для встановлення світлофора та шлють колективне звернення в усі можливі інстанції. Бо усним обіцянкам уже не вірять. Ірина Тимчишина, Остап Трощук, Факти, ICTV. В Україні вперше легенда світової опери – іспанець Пласідо Домінго. Його концерт у середу у столичному палаці України. Разом з великим тенором заспіває і його син. За 50 років на сцені Пласідо встиг виконати 150 оперних партій. Його альбоми нараз ставали золотими та платиновими. Світову славу Домінго приніс легендарний концерт «Три тенори». Разом з ним співали Лучано Повороті та Хосе Карерас. В ексклюзивному інтерв'ю «Фактом» тенор поділився, що мріє про дуети з Селін Діон, Адель та навіть з Леді Гага. Попри світове визнання, райдер співака доволі скромний. В організаторів попросив лише, щоб у гримерці були фрукти, а ще багато квітів на сцені і в готелі, бо вони його надихають.
Для кожного концерту, для кожної країни я готую окрему програму. І під час цього виступу, окрім співу мого сина, буде ще два голоси сопрано з Латвії та Сполучених Штатів. А також у мене буде іспанський диригент. І я думаю, все це разом сподобається українській публіці. Це всі новини на сьогодні. Я дякую вам за увагу. Добраніч і до зустрічі.